Я військовий. Цілі твої? Їх складно побачити. Бої тривають дуже жорстокі там. Є і їхня десантура, і їхні морпехи. Коли для тебе особисто почалася ця війна? 2 червня 2014 року. Тоді почалось те, що я називаю, вже не буде як раніше. Було страшно? Одного разу. Тоді загинуло дуже багато людей, і серед них діти. ДАБ – це був теж водорозділ до і після. Там погибали хлопці, і ми могли загинути теж. Що ти отримав від військових? Щирість, хороброго серця. Для мене втрата кожного дрону, як щось маленьке особисте. Мрія. ЛПВ. Саме ЛПВ дає відчуття польоту. До Луганська. Принципово я хочу туди повернутися, як військовий, який деокупує своє рідне місто. А це обов'язково станеться, я в це вірю. Там чекають? Так. Українці там є, вони нас чекають, і це наша земля. Прошу. Сергій Дубінін, командир зенітно-ракетного артилерійського зводу 126-ї бригади ТРО. Від початку російсько-української війни працював оператором воєнкором у складі знімальних груп «Подробиць» на Східному фронті. Влітку 2014 року, перебуваючи у відрядженні з власної оселі у рідному Луганську, Сергій разом із журналістом Веніаміном Трубачовим зафільмував штурм Луганського прикордонного загону проросійськими бойовиками. Тоді групі дивом вдалося виїхати з вже окупованого Луганська. Восени 2014 року разом із воєнкором Русланом Сміщуком Сергій зняв ексклюзивні кадри у Донецькому аеропорту. Він зафільмував перший масштабний штурм наших підрозділів на території аеропорту російськими угрупованнями, коли вони застосували всі калібри артилерії. Початок повномасштабного вторгнення Сергій зустрів на Сході, і тривалий час він та воєнкор подробиць Станіслав Кухарчук були єдиною знімальною групою на Східному фронті. Вже наприкінці року Сергій, отримавши навички оператора БПЛА, добровільно мобілізувався і відтоді виконує бойові задачі на південних ділянках фронту. Я дуже рада тебе вітати в цій студії, в нашій з тобою рідній студії. І сподіваюся, що трошки ти встиг вже скучити за нами. Звичайно. Але розкажи, хто ти тепер, за що ти відповідаєш на фронті? Іричка, я дуже радий бачити тебе теж. Повір, дуже радий. Тому дякую тобі, що ти мене запросила. Хто я? Я військовий, тероборони. І зараз я знаходжусь на південному напрямку і займаюсь зенітним справою, тобто ППО. А цілі твої – це які? По тим силам і засобам, які в мене є, це в основному малі безпілотні апарати. Ну, як були? Шахеди, ланцети і таке інше. От скажи, наскільки інтенсивно вони застосовують саме ланцети, шахеди з південного напрямку? Кожен вечір. Кожен вечір виїжджають наші мобільні вогневі групи по тривозі на перехоплення цих шахедів. Тобто не проходить жодного вечора, щоб вони не літили з Криму. А наскільки вам складно їх збивати? Ви ж повз лінії оборони, ви дуже впритул до передової. Так. Тобто вони можуть цілити, їм ближче цілити по вас наземно? А, на жаль, були випадки, коли вони силили десь поблизу нас, але в основному вони летять далі. Тому ми намагаємося їх перехопити на тому участку, де ми знаходимося, щоб вони не долетіли до своїх цілей вглиб країни. Останнім часом з'явилися оці чорні шахеди. Вже ви стикалися з ними, з перефарбованими? Так, стикалися. Сусідні підрозділи, да, вони їх збивали і вже бачили. Тобто навіть чорні. От наскільки складно їх тепер збивати? Їх складно побачити. Це головне. А так вони збиваються так ж, як і інші попередні версії. Ти був воєнкором-оператором. Yeah. Коли для тебе особисто почалася ця війна Росії проти України? Ти пам'ятаєш той день?
2 червня 2014 року, коли я прокинувся вдома в себе в Луганську, я тоді був у відрядженні, і біля мого дому почалась стрілянина, а бойовики бандформувань на той момент луганських, підтримуваних Росією, здійснювали штурм погранотряду, який був під моїм вікном. І почув постріли, побачив бігаючих бандитів на той момент. Тоді я зрозумів, що вже не шутки. Але ж ви тоді з журналістом Веніаміном Трубачовим навіть зйомку вели? Так, з моєї кімнати, з мого балкону я відчинив вікно і знімав, як вони обстрілюють адміністративну будівлю прикордонників. Ви розуміли, які можуть бути наслідки? Тому що я пам'ятаю, що вони тоді вривалися в квартири жителів. Так, да, нам пощастило, мій дом більш був подалі від погранців, і вони в нашому домі безпосередньо не були. А в сусіднім, да, вони заходили в квартири і стріляли з вікон квартир цивільних громадян по нашим хлопцям-прикордонникам. Тоді почалась твоя особиста війна? Тоді почалось те, що я називаю, вже не буде, як раніше. Щось змінилось той день, і потім по наростаючій воно пішло і поїхало. Можна сказати, що ДАБ – це був теж такий водорозділ до і після? Ні, для мене ні. Ну, тому що коли ти кореспондент, для тебе важлива якась сенсація, так? От щось зняти таке, щоб до тебе мало хто знає, або мало побувати в тому місці, де до тебе ще нікого не було. І от тоді, якраз в вересні 2014 року, цим містом був ДАБ, де точились дуже запеклі бої, і я з моїм другом-журналістом Русланом дуже намагались ми туди потрапити. Саме як кореспонденти, щоб показати, що там коїться. І, на жаль, ми туди попали. І там, звісно, переосмислив те, що не так добре може там статися, як я думав. Тобто там погибали хлопці, і ми були поруч з ними, і ми могли загинути теж. І оце відчуття, воно якось так отрізвіло трошки, що війна – це не тільки якась картинка, яку ти як журналіст знімаєш, але вона тебе не стосується. Тоді безпосередньо події стосувались знімальної групи «Інтра» теж. Зараз ще більше ризиків для воєнкорів на фронті загинути, калібри більші, масштабніші обстріли. Чи вартує оцей кадр життя? Ні. Як вчили нас школи журналістики, ніякий кадр не важив за життя. Ніякий. Тому ні. Ти жалкуєш, що ти ризикував так на фронті? Ні. Ну, казати одне, а робити це інше. Завжди ж ти хочеш зняти щось унікальне. Для чого? Показати міру, як відбувається та чи інша подія. А для чого? Щоб вони зрозуміли, що їх життя на той момент, скажімо, спокійне, мирне, в якийсь момент може перестати бути спокійним і мирним. І от то, що коїться там десь тоді на сході, може бути і у них тут біля їх порогу. Були найтяжчі моменти в тебе морально на фронті, коли ти був ще воєнкором? Да, так, я не припомню. Ні. Було трудно, було холодно, але ти
завжди був поруч з хлопцями, з дівчатами, приїжджали, шутки, не завжди щось вийшло, але тяжких моментів я не припомню. А радісні? Що ти отримав? Радісні постійно. Що ти отримав від військових тоді, як оператор? Щирість. Мабуть, щирість. Я бачив щирих людей, які там знаходились не по примусу, а від душі свого хороброго серця, які там виконували свій обов'язок військовий. І ця щирість більш всього мене дивувала і радувала. Я знаю, що протягом 9 років ти кілька разів думав про те, щоб доєднатися до війська. Через 9 років. Що сталося? Як ти до цього прийшов, щоб добровільно піти до війська? Це почалось повномасштабного вторгнення. І я як і до цього працював там на сході, була ротація, звичайно. І після вторгнення ми побачили таке, що до цього ще не було. А саме кількість і жертв, і обстрілів для мене таким тригером, яким сказав мені, що, мабуть, треба щось робити, не тільки камера, це був Краматорський вокзал. 8 квітня, коли його обстріляли точками касетними, тоді загинуло дуже багато людей, і серед них діти. На мене це вплинуло. Не можна вбивати дітей, і за це ті, хто це робить, мають відповісти. Можна сказати, що більшість з чоловіків, які на фронті, і жінок, це теж їхня мотивація, це загиблі українські діти. Діти, старики, жінки, так. Це не можна прощати, і це треба зупинити. Зупинити можна тільки одним способом – вигнати цю нечисть з своєї країни. Будь-якими способами. Це твоя ціль? Так. Да. Ти якось готувався морально, фізично. Скільки тривав цей період? Що ти робив, щоб підготуватися і вступити до лав ЗСУ? Спочатку я сам собі подумав, що я, яку користь, яким чином я можу принести війську. І так склалося, що коли після першого місяця повномасштабки повернувся до Києва, тут на Інтері Саша Амельянчик мені дав дрону, маленький такий міні-2. І сказав, от тримай, може вийде, що там зняти на фронті і так далі. І от з березня по серпень я намагався, коли був на ротаціях щось зняти, і мені ніхто це не дозволяв. Бо в Харкові, я пам'ятаю, перший зліт. Так, да, ми з тобою тоді знімали. Дуже добрий стендап вийшов тоді. Він обрав честь і вірність присязі, коли росіяни вперше вкрали в нього дім, рідний Крим. Він дав відсіч, коли вони спробували зробити це вдруге і знищити його другий дім – Харків. І я подумав, а в мене може вийти цим керувати, навчитися працювати з цими речами і після. Якось потрапив до... На курси? На курси, так. Да. Мені допомогли туди попасти. До речі, наш колега Ваня Єрмаков, бо це були курси для військових, а я ж був цивільним. І от коли я вже пройшов, я зрозумів, що я можу підняти в небо дрон. А далі буде більше. Скажи, наскільки це складно? Керувати дроном, і яка небезпека є, що можна його втратити, чи це просто запустив, відправив, скинув і вернув назад? Дрон – це не така проста річ використання. Треба багато
розуміти, знати, як він себе поводить, як він керується, які можуть бути нюанси в повітрі, в погоді і так далі. Тобто це непроста річ, і треба трошки розумітись на цьому. А по поводу втрат, вони втрачаються кожен день. Розходний матеріал. На жаль, так. Вони коштовні, дорогі, але вони розходні. І з цим нічого не поробиш, на жаль. І для мене втрата кожного дрону, як щось маленьке особисте. Ну, бо ти розумієш, що люди збирають гроші, волонтери збирають у людей гроші. Вони десь їх купують, завозять. Це велика робота, великі гроші. І коли воно втрачається, це жалко. Що замінює дрон? Він замінює те, щоб військовий розвідник, щоб побачити розташування особового складу, техніці і так далі, і він має туди прийти пішки. Тобто ти розумієш, що коли туди буде йти, який ризик для нього це становить. А дрон це підняв, прилетів і побачив. Тобто дрон без перебільшення рятує життя піхотинців, солдат, людей. В тебе вже є модель дрону, яку б ти хотів собі? Мрія? FPV. FPV? Так, да, просто саме FPV дає відчуття польоту. В чому саме? Ти вдягаєш окуляри і ти літиш. Тобто частково буде реалізована твоя мрія, ти хотів стати пілотом вертольоту. Ти знаєш, да, таким странним способом ця мрія якось почала втілюватися в життя. А ти починав навчатись, так? На вертольот? Так, так. Я пройшов теоретичні курси, але на практичні не вистачило часу і грошей. Можна сказати, що так поступово ти готувався до цього, як відчував? Ти знаєш, так, наші мрії завжди збуваються. Дії приводять до тому результату, який десь ти там якомусь ти мріяв. Якщо докладаєш для цього щось, зусилля? Звісно, без зусиль нічого не буде. І головне в цьому питанні бойті своїх мрій. Вони мають властивість здійснюватися. Да. А яка твоя мрія на даний момент, окрім того, щоб знищити всіх росіян? Да, мрія не може бути мрією знищення навіть таких ворогів, як росіяни, бо мрія щось світле, добре. Але, на жаль, поки що, окрім цієї мрії, нема нічого. От тільки закінчити війну, а скоріше і меншими втратами. Що таке нині для фронту Кринки? Південний напрямок нашої оборони особливий тим, що там лінія оборони пролягає по річці Дніпру. Якщо ми воюємо на Донбасі, де ворог може бути там 100, 200, 300 метрів, це посадки, ліси і так далі, і кожну мить може произойти зіткнення, то у нас перед нами велика ріка, і вона привносить особливості в веденні бойових дій. Дуже такі водночас складні, а в другому питанні десь не так жорстко буває, як... Не там, впритул ви стоїте впритул, просто. Да. Але наскільки по діях ворога ви бачите, що саме цей плацдарм для них важливий? Вони, на жаль, поки що не йдуть звідти. Тобто докладаємо багато зусиль, щоб розширити плацдарм, вибити їх звідти. Але на даний момент бої тривають дуже жорстокі там, на лівому березі. Ви коли бачите ворога, от наскільки це масштабне угрупування потужне там? І наскільки це професійні військові там зібрані? Наскільки я знаю, наскільки я бачу. А там і в основному це мобілізовані.
Але є і їхня десантура, і їхні морпехи. Тобто... Змішані, комбіновані такі угрупування. Комбіновані, так, війська. А цивільних ви там бачите, які в окупації? А на початку минулого року, так, було на багато цивільних, на тих містах, я не можу казати конкретно, але вони були. Зараз, к щастю або на жаль, їх там майже вже нема. Хтось намагався вийти на зв'язок через дрон? Вони розуміли, що це дрон наш? Ти маєш на увазі наші громадяни? Так. А ні, вони, в мене не було таких випадків. На цьому крапка. А є вже цілі твої, які от ти вважаєш своєю маленькою перемогою? Що було знищено? А укріп, споруди, бліндажі. Саме дороге, що я знищив, це спостережний комплекс «Муром». Так було радісно, коли ти в нього потрапив, він не розлетівся на куски. І це, на жаль, поки що саме такий великий успіх. А чому так радісно було? Що це за «Муром»? А це комплекс, який може бачити на 10 кілометрів глуб і спостерігати за нашим переміщенням техніки і особового складу. І тому це дуже важливо, щоб у ворога не було таких засобів. І тому, коли знаходимо подобні комплекси, це пріоритетний цей. Нині підрозділ, в якому ти, я так розумію, що вже командир? Я командир взводу, зенітного взводу. А для тебе це робота чи це родина? Да, мабуть, що я вже родинні стосунки, тому що ми живемо разом, спілкуємось кожен день. І так, це хлопці дуже дорогі для мене. Вони різні по віку? Так, вони різні, але, на жаль, у нас все-таки середній возраст службовця 40+. Угу. А чому на жаль? А може не на жаль. Ну, є хлопці, яким ти відчуваєш, що завдяки їхньому віку трошки важко. Молода людина могла б все зробити швидше. Ніякісніше, ну, по крайній мірі, швидше і більш об'єм. А так, ну, хлопці втомлюються. Тим паче вже 2 роки вони як там служать. Про що ви говорите, от коли боїв немає, коли перерви між боями? Кожен старається вийти на зв'язок з родиною в свій вільний час. Між собою ми спілкуємось більш за професійні якісь справи, як зробити це краще, як це. І так день за днем минає. Ти ж дуже творча людина. Можливо. Це точно. По наших роботах з тобою ти дуже творча людина. Взагалі творчість існує в військовій службі? Взагалі-то війна – це іскусство. Ну, як вчить нас підручники, да, і книги від яких майстрів. Тому, звичайно, творчість на війні, ініціатива і хитрість завжди має місце. Маєте свої якісь розробки такі хитрощі? Я не уточнюю, які саме, але цікаво. На колінках щось вигадували самі? Є ноу-хау? Кожен день. Кожен день ми щось поліпшуємо в своїй роботі. Ми думаємо, як краще зробити так, щоб виконати завдання якомога краще. Особливо це стосується наших засобів, дронів і так далі. У мене є дуже умний і талановитий друг, наш головний інженер, який кожен день щось придумує нове, і його ідеї дуже допомагають, коли ми хвилюємо в життя. Вони допомагають отримати перевагу над кількістю російських дронів? Над якістю. Над якістю. Кількість, на жаль, у них, ну, не то, що паритетна, а вже більше нашої.
На жаль. А що саме в більшості в них? Ну, безпосередньо в них дронів більше, ніж у нас, на жаль. І є такі моменти, в яких вони нас випереджають. Особливо зараз це нічні FPV-дрони. От я хотіла тебе розпитати саме за нічні FPV-дрони. В чому їх така небезпека? Чим вони відрізняються від інших дронів? Тому що коли ворог виявляє розташування техніки, а в основному нічні дрони вони працюють по техніці, і ти вночі втрачаєш засоби. А вам важче виявити ці дрони і збити їх вночі? Средствами РЕП і РЕР ми їх виявляємо, але нічні дрони все ж таки складніші. Вдавалось взагалі збити, подивитися, от, наприклад, а чиї це дрони виробництва? Китай. Китайські. Да. Ну, тобто комплектуючі, звісно, китайські, а вже зборка там налажена в самій Росії дуже потужно. Були випадки, коли от ми бачили теж в соцмережах, що росіяни здавалися нашим дроном? У нас не було, тому що у нас ріка. Не стане, на жаль. Не перепливали. Да, не перепливали. А між підрозділами ви от спілкуєтеся, обмінюєтеся досвідом? Кожного разу, коли ми спілкуємось, коли ми зустрічаємось, щось нове ми маємо і хочемо почерпнути друг у друга. Тому так, звичайно, тому що одна голова – це хорошо, краще декілька – краще. Да. Тому кожен може знати те, що ти не знаєш, а інший твій колега. Тому обмін досвідом – це головне в цій роботі. Вот это вот, да. Вот там, вот у Дани, за там сидят, по нам сработали. Забирай, забирай. Я вже зрозуміла, що попередні 9 років тобі ніколи не було страшно, навіть коли куля на промці прилетіла біля камери, коли ти знімав їхні позиції на Ясиноватській розв'язці. Угу. А від початку великомасштабної війни було страшно? Один день. Це другий день повномасштабного вторгнення, 25 лютого. Ми їдемо зі Стасом і Ігорем, журналістами, водієм, на зйомку в Щасті, населений пункт. І жахливі новини приходять з Києва, бомбіжки. Ворог вже в Ірпіні, в Бучі, вже моя сестра в окупації. І в цей момент, коли ця інформація через телефон до мене доходить, з'являється інформація, що Інтер прекратив віщання. Тобто була така подія, що на якийсь період зник ефір телеканалу. І, по-моєму, не тільки нашого Інтера, а багатьох каналів. І в цей момент якось мені стало почему-то, ну, більш всього страшно, тому що все, твоя робота вже тут не нужна. Ну, я так подумав сразу, що все, телебачення нема, твоя робота позбавлена сенсу, а ворог вже у тебе вдома. І треба якнайшвидше туди їхати, щоб щось робити. От таке в мене якесь змішане було почуття, і я дякую Стасу і Ігорю, що вони мене убедили в тому, що треба продовжити робити те, що ми планували. Тобто їхати знімати, а там буде як буде. Тобто тобі не страшно було померти, тобі страшно було, що твою роботу ніхто не побачить, і що буде оця тиша інформаційна? А позбавлення сенсу твоєї роботи, от що налякало більше всього. Зброя, ти володієш зброєю? Так. Наскільки складно було володіти? Зовсім не складно. Да, і взагалі та моя зброя, я ж кажу, це дрон, автомат, як такий довісок з тобою просто на плечі і в угол стоїть. Для цивільних, знаєш так, в уяві, якщо ти оператор дрону, то ти десь в такому місці безпечному. А на вас полюють росіяни? Так. Ми пріоритетна сила для ворога. Це зрозуміло, чому.
головна небезпека в тому, щоб тебе не виявили, де ти знаходишся. Наприклад, ти можеш знаходитись в більш безпечному місці, це підвал або бліндаж. Але тобі треба дістатися до цього бліндажу чи підвалу, і в цей момент це головна небезпека, яка існує. І чим по вас відпрацьовують? Я так розумію, що десь схожа ваша робота зі снайперами, так? Так. Ну, вона схожа в тому випадку, що і снайпери, і ми більш небезпечні для ворога. Тому ми у них в пріоритеті на знищення. А відпрацьовують по вас яким озброєнням тоді? Тому що по снайперах мінометами і артилерією. Ну, по нас кабами, мінометами і артилерією. На восені було дуже велике загострення в цьому плані, тому кожен твій приїзд на позицію супроводжувався авіацією противника. Мені колись здавалося, що попередні роки, що найстрашніше – це авіація, тому що немає шансів вижити. Ну, шанс, людина завжди мріє, думає, що в нього є шанс, і він виживе. Але, да, це небезпечна річ. От, вона потужна, і тому твоя споруда, де ти прячешся, не завжди може її витримати пряме влучання. Іди. На щастя, у нас поки що були поруч, але не прямо. За рахунок чого ви тримаєтеся вже 2 роки на фронті? Що вас от всередині підтримує? Ти знаєш, всі хлопці, з якими я служу, вони в основному добровольці. Я служу в Одеській бригаді, і от коли була загроза Одесі, Миколаєву, ці хлопці взяли зброю, пішли в тероборону і захищати. Далі, а вже коли пройшла загроза окупації їх рідних міст, вони продовжують служити і тримає їх зараз бажання, таке, як і в мене, бажання очистити Україну від ворога. Іншого бажання знаходитись на війні зараз я не знаю, яке може бути. А ви обговорюєте ці новини з тилу, наприклад, ініціативу про мобілізацію закону і реакцію на нього? І як реагуєте? Обговорюємо. Ми вважаємо, що мобілізація потрібна. Людей не вистачає, і ми раді завжди, коли к нам є поповнення приходить. Бо є можливість комусь відпочити через 2 роки, я так правильно розумію? Ні, про відпочинок ми не думаємо, тому що на зараз ми не можемо виконувати в повному обсязі те, що маємо. Тобто нас не вистачає просто людей. І якщо мене слухають хлопці, які ще не мобілізувались, то, повірте, це не так страшно, як вам здається. Тому я зі слів свого командира батальйону можу сказати, що приходьте, а от ми навчимо і покажемо, як можна бити ворога. Ви нам потрібні. Але ти все ж таки трошки загартований поїхав на фронт вже як військовослужбовець, бо в тебе за плечима були ті 9 років постійних атак. Звичайно, звичайно, так. Ти чув, як вибухає, яка загроза може бути. І все ж, а перший бій в однострої. Пам'ятаєш свій? Ні, у мене не було. Обстріл. А, обстріл постійний. Ну, так а що, ну прилетіло да прилетіло. Я, ну, звичайно, в мене якась імунітет к этому виробився за 9 років, тому страшно, там, ну, вдруг попаде там, але такого, щоб... Все ж таки 9 років спрацювали. Да. Тобі потрібно доїхати до міста, до позиції, ти їдеш. Обстріл, не обстріл, ну, що зробити? Тому я спокійніше к цьому відношусь. Ну, не можу сказати, що це мене зупиняє.
ти взагалі мрієш про те, щоб знову повернутися в Луганськ? І взагалі, як ти собі уявляєш то повернення? Ні, я не мрію повернутися в Луганськ, щоб там жити, тому що мій дім вже тут, в Києві. Але принципово я хочу туди повернутися як військовий, який деокупує своє рідне місто, в якому я народився. Це принципова річ. А що я буду там робити, коли це станеться, а це обов'язково станеться, я в це вірю. Ну, є рахунки, які там треба буде звести. Як вважаєш, а що нас там чекає, коли Збройні Сили України туди зайдуть? Там чекають на Збройні Сили України? Так. Я в этом не то, що впевнений, я про це знаю. Мені дзвонять і пишуть люди, яких я люблю, поважаю, і які нас там чекають. Через 10 років вони все одно чекають? Це щира правда. Вони там є, вони нас чекають. І я мрію, що вони дочекаються. Наскільки важко їм, саме таким людям? Як ти думаєш, дуже важко. Коли вокруг тебе мразота, де ти не можеш висловити, сказати зайве слово. Дитина в школі, не дай Бог, скаже щось українською, або були в мене такі випадки, коли діти моїх друзів там заспівали їм. Українські. І їх там дуже сильно присували батьків. Тому дуже складно. Я навіть не знаю, як вони витримують. Але вони тримаються. І це правильно, що вони там є. Ну, правильно, тому не можна сказати, щоб вони не поїхали сюди. Ну, якщо вони всі виїдуть звідти, то там тоді реально там нічого робити в Україні. Тому люди є, українці там є, вони нас чекають, і це наша земля. І тому ми її звільнимо. Ти вже думав, чи ти лишишся у війську, чи ти повернешся до своєї роботи? Ти знаєш, так кожен раз якісь нові приходять інформація про срок служби, тому я зараз не загадую. Після перемоги, наприклад? Я не знаю. Сереж, я дуже дякую, що ти такий є у нас. І я все ж таки мрію про те, щоб після перемоги ми з тобою поїхали до Парижу і зняли ще не один гарний сюжет. Дякую.